Містяни не мають платити за світло в оселях за промисловим тарифом. Експерти наголошують, що обленерго користується проблемними ситуаціями, щоб збільшувати людям платіжки. Так, ціла низка одеських новозведених житлових комплексів продовжують платити за електроенергію як будівельний майданчик. Начебто усьому виною той факт, що забудовник не виконав технічні умови, тож обленерго відмовляється укладати договори з людьми. Прикриться тем, что кто-то якобы не выполнил там технические условия, какие-то требования, является незаконным. Почему? Потому что жители данных домов, они не получали технические условия от Одессаоблэнерго. Они, получив после ввода дома в эксплуатацию свидетельство права собственности на жилую квартиру, на квартиру в данном доме, полноправные потребители услуг распределения электроэнергии и поставки электроэнергии. Решение должно быть только одно. Одессаоблэнерго в лице ДТЭК и ОЭК должны начать выполнять требования действующего законодательства. У нас закон четко прописывает договора на распределение и на поставку электроэнергии для жителей многоквартирных домов должны быть только индивидуальные. Нагадаю, що наразі тариф для звичайних громадян становить 1 гривня 44 копійки за кіловат у разі місячного споживання менше 250 кіловат. Якщо ж родина використала більше зазначеної норми, то тариф становить 1 гривну 68 копійок. Проте люди, які мешкають у новобудовах, інколи вимушені платити в 3-4 рази більше встановленого тарифу.